пишемо для сіток, щоб плести сітку. Залишки тканини, з яких шилися, чи форма, чи що там, ми ріжемо на сітку. Якщо це на кікімору, то ріжеться тонко. Якщо на велику сітку, то ріжеться широко. Зеленка називається, це на кікімори ріжемо, зелена віддільна. І воно вмішується вместе з цим самим все. Тут так теж. І мелко, і крупно, і всяке ріжемо. У кого є час, той приходить. Мене позвали сусіди, і я прийшла. Помогать. Плетемо кікімору нашим хлопцям. Нашим защитникам. Що вам треба для ось такої кікімори? Щоб що було? Ну, сітку потрібно, потрібно матеріал. Завжди потрібно матеріал. Його дуже не вистачає. Рук не вистачає. Ну, сьогодні багато людей прийшло. Взагалі не так дуже і багато. Скільки метрів ось така сітка? 10, 5. Ну, ще ж 5 на 5 і ще 5 на 2. Така 5. Так волонтерки, місцеві жителі села Матвіївки, розказують, що від початку повномасштабної війни Росії проти України наплели вже понад 300 таких сіток. Окрім цього, роблять і ось такі маскувальні костюми. За останній час ми сплели, здається, більше сотні таких кікімор. Для них дуже потрібен зелений трикотаж. Це маскувальні сітки для спецназовців, розвідників. Поруч за стінкою жінки шиють для військовослужбовців різноманітні елементи – аптечки, розвантаження на бронежилети, паски, чохли тощо. Кажуть, дуже не вистачає тканини, робочих рук та промислових швацьких машинок. Мають лише одну таку, а інші – звичайні – принесли з дому. Жінки наголошують, запитів від військових багато, а відшивати не встигають. У нас задіяні всі жителі громади, скажімо так, активні, якщо хочуть, вони долучаються за місцем. Хорошо. Як заїдеш, позвониш, так? Що там буде по налічню? В даний момент ми шиємо кармани для рожків автоматів, робимо також для гранат, для кулеметів. Все, що потрібно, якщо навіть будуть потрібні чохли для танків, ми їх теж пошиємо. Запит дуже великий, а на виході ми можемо тільки те, на що ми розраховуємо. Ось так. Робочі руки завжди потрібні. Потужності так, якби у нас була ще, наприклад, ось така одна чудова машинка, яку купили за власний кошт люди, то роботи було б зроблено набагато більше. А так, ну, от, все, що можемо, все ми робимо. А ще наші дітки зараз у нас немає в наявності, ну, вони малюють малюнки, і ми з посилками, які ми даємо, передаємо. Це дуже приємно і... Я також вважаю, що це як оберіг, дитяча творчість. Сумка цепляється, бачите, це все цепляється на молі, на оці. Аптечка і ще така штучка під гранату. Теж на також, так, можна кріпити? Звісно, все кріпиться. Це під пулемет, під рожок пулеметний. Раніше в садовому центрі в Матвіївці спеціалізувалися на вирощуванні та продажі квітів і хвойних. Зараз же поєднують роботу з волонтерством, каже дочка власниці Ганна Жук. Дівчина пояснила, що їхні постійні клієнти допомагають збирати кошти на тепловізори, квадрокоптери і авто для військових. А кошти з продажу певних видів троянд їхня родина з 24 лютого повністю відправляли на підтримку Збройних сил України. Спочатку дуже багато зносили, але наш садовий центр не такий великий, як велика душа наших добровольців. Дуже багато матеріалу, тому ми перенесли до будинку культури частину, тому що немає місця. Зібралася дуже велика кількість людей, яка приходить ізо дня в день, але в останній час приходять і дітлахи плести сітки, і їхні батьки, і навіть чоловіки приходять допомагати. Волонтерки наголошують, попри те, що в Матвіївській громаді немає бойових дій, але їхні односельці захищають область і Україну, тож припиняти допомагати їм не можна і забувати війну також. Маргарита Галіч, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.